Неформальна зустріч членів Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин стартувала з екскурсії на одному з провідних підприємств виноробної галузі Закарпаття СП «Айсберг ЛТД». А це понад мільйон саджанців винограду на площі 272 гектара землі. Виробництво понад 50 видів вина під торговою маркою «Чезай». Чтобы виноград хорошо рос, ему нужны следующие факторы. Первое – это количество активных температур. Количество активных температур, чтобы виноград нормально плодоносил, даже позднесозреваемые сорта, такие как фурмин, как каберне совиньон, и необходимо, чтобы было количество активных температур около 3800 градусов. Здесь Береговский район имеет 3800 до 4300. Плюс дальше следующий фактор, который влияет на качество винограда, это количество осадков. У нас в Закарпатской области выпадает приблизительно от 700 до 1200 миллиметров осадков, что гораздо больше, чем в южных регионах страны. Дальше у нас почва богатая минералами. И мы имеем, в принципе, унікальний і клімат, і унікальні можливості для вирощення висококачественних сортів винограда. Трохи історії. 4,5 тисячі гектарів виноградників, в основному європейської селекції, така статистика Закарпаття у 1944 році. До 1985 року площі зросли до 14 тисяч гектарів. Далі їх знищили після підписання Горбачовим відповідного закону. Частково площі відновили. До 2011 року в Україні діяла державна програма підтримки виноградарства. 1% від акцизу, продажу акцизу, акцизних товарів ми залишали на розвиток саме садівництва, виноградарства, там плодоовочевих культур, овочівництва і хмелярства. Тобто всі ті, це невеликі площі, вони отримували значні кошти, бо це мільярди були гривень, вони отримували значні кошти для того, щоб розпочати, ну скажімо, посадити сад, розпочати певний бізнес. Про необхідність підтримки садівництва та виноградарства в країні говорить і представник асоціації «Укрсадвинпром». Тільки через п'ятий рік йому, можливо, буде вже прибуток, якщо не вимерзне і таке інше. Ви в ці роки повинні допомагати, повинні стимулювати. А коли вони відчули, що у нас такий дорогий кредит, що таке інфраструктура саду? Це цемент, це бетон, це дріт. Це використання електроенергії, паливомастильних потреб, це оплата праці, це сплата податків. І саме основне – це соціальне питання, бо тому що люди мігрують. Представники Комітету з питань аграрної політики та навколишнього середовища Національної ради Словацької Республіки долучилися до обговорення проблем галузі, поділилися досвідом та дали кілька порад. У нас государство підтримує це розвиття виноградів. Должны у вас люди работать на виноградах, но должно, чтобы государство поддержало эти производство виноградов. Думаю, что должны быть дешевые кредиты, долгодобые кредиты для ваших людей, которые хотят работать на производство. Ну и работать на рынок Евросоюза. Приступове рахування про Україну. Дуже важливо, якими будуть домовленості країни з Євросоюзом. Адже від умов підписаних угод залежатиме розвиток економіки і виноградарства, зокрема. Члени Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин з перших вуст почули про наболіле від підприємців, обмінялися досвідом з країною-сусідкою. Потрібно внести ще раз зміни і все ж таки залишити можливість підтримки саме цих галузей, оскільки вони це соціальний продукт, вони мають досить маленьку маржинальність, вони мають створювати робочі місця і вони мають оновлювати українське село. Саме в селах, в сільських територіях будуть з'являтися маленькі підприємства переробні, більш великі, потужні, далі, звичайно, які будуть залучати безпосередньо людей, яким будуть платити відповідну європейську зарплату, щоб люди не шукали собі місце роботи десь за кордоном. Ця підтримка, якщо її возобновити і запустити в дію, вона зробить революцію в аграрному секторі. Ми зможемо допомогти бізнесу. Бізнес підніме заробітні плати. Це піде кругооборот. Ці заробітні плати опять же повернуться податками назад в оборот. Представники аграрного комітету запевнили, відстоюватимуть необхідність державної підтримки виноградарства та інших сільськогосподарських галузей вже найближчим часом. Адже фундамент розвитку аграрної сфери необхідно закласти вже. І чим швидше внести законодавчі зміни та працювати на позитивний результат.